У третій день весни у залі Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва представили колекцію сортових фіалок хмельничанок Ольги Канюки та Наталії Петрович. Квіткарки кажуть, виставка – це можливість не тільки показати свою колекцію, але й додати позитиву у період війни. Незважаючи на важкий час для нашої країни, ми вирішили зробити виставку сортових фіалок, подарувати позитивні емоції, гарний настрій жителям та гостям нашого міста. Ми сьогодні вирішили зробити маленьке свято. Хочеться подарувати трохи радості людям. Людей цікавлять гарні фіалки. Кожен вибирає те, що більше йому до душі. Відвідувачка виставки Катерина каже, прийшла подивитися на нові сорти квітів та поповнити власну колекцію. Я бачу дуже неймовірну красу, якою я захоплююся вже більше, напевно, 2 років. Також розвиваю свою колекцію. Дуже рада, що є виставка і можна подивитися на різні квіточі фіалочки. Знайшла, буду розмножати. Взяла 2 листочки. Це я вам відповідала. Анічку. І Оптімару взяла. Руслана з Величиська, каже, дізналася про виставку із соціальних мереж. Приїхала за пістрявими фіалками. Ну, з інтернету, в Фейсбуці прочитала. Ну, вийшло, я прийшла сюди з одною метою, я хотіла пістряві фіалок. Я їх трошки прикупила. Я люблю їх садити, я люблю кожного разу прохожу, дивлюся на них, що виросло, що там десь підросло якось. Мені цікаво. Багато нового, багато таких гарних сортів таких. Квіткарки представили на виставці біля 100 сортів фіалок з власних колекцій. У мене в більшості це все новинки, рідкісні сорти, хімери. В моїй колекції більше 1000 сортів фіалок, але рослин приблизно до 5000. В мене дуже багато новинок у США, і людей зацікавлює різні форми, до прикладу, форма квітки оса. Вона незвичайна, в магазинах їх таких не купиш. Так само цікавить різнокольорове листя, форма листів також є різна. Відвідувачка виставки Людмила говорить, сподівалася побачити більшу колекцію квітів, разом з тим радіє новинкам, які поповнять її домашню колекцію. Дуже радію, зараз біжу, несу додому, буду садити. Дуже довго чекала виставки фіалочок, тому що давно не було вже. Взагалі дуже люблю фіалки. В інтернеті замовляю діток. Ну, сортів трошки маю вдома. І для Ольги, і для Наталії колекціонування фіалок почалося випадково і триває вже 6 років. Наталя каже, фіалка – ніжна рослина, яка має велику силу. От фіалка, іноді забуваєш там на неї глянути, але вона все одно витримує. От як ми, люди, здаємося тендітними, а всередині ми маємо силу. І фіалка така сама. Вона має силу і вона навіть з маленького листочка народить дітку, яка потім стане великою рослиною, яка буде квітнути. Це диво. Для мене це диво. На виставці колекціонерки також давали поради відвідувачам щодо видів вирощування та догляду за фіалками. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.